Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Під час переміщення мотоблоку по гаражу сталася така неприємна ситуація. Блистить, не видно. Ну, коротше. О. Видавили скло. Просто видавили. Взялися за скло і видавили. О, треба ремонтувати. Я сам собі думаю, поки в мене скла немає, лампочку обов'язково знімлю. Для того, щоб, бачите, красиво, так все блестяще, щоб його берегти від руйнування і так далі. Значить, спочатку треба в першу чергу відключити лампу саму від генератора, потім відкрутити. Тут два болтика, тут два болтика, з другої сторони точно так само. Відкрутити ці болтики, значить, ну, я вже їх тут поотпускав. А може ці не треба відкручувати, а ну зараз спробуємо без них, чи лампочка витягнеться, чи ні. Так, бокові болтики. Хочу сказати, що якість тут різьби дуже-дуже погана. Самих цих. Так. Ага, о, знялось. Значить, це у нас решетка фальш. Як бачите, вона грязнюща. Під нею куча всякої. Ну і сама фара. Ага, і сама фара теж на болтиках. Ось з одної сторони болтик і з другої сторони болтик. Причому його не треба, цей болтик не треба відкрутити повністю. Тільки от попустили його і все. І фара так ось сюди витягується. Ось отак красиво. Все. Получився от такий страшненький безглазий мотоблок. Він так як циклоп виглядає. Не знаю, для чого це таку конструкцію зробили. Мені кажеться, фару можна було по-другому якось прицепити, щоб не робити оце тут бак, оце отакий, ну, з такими витребеньками. Ну от, що зроблю, покажу далі. Треба знайти, казали 150 гривень. Стоїмо, я щось знайду друге. Може просто скло знайду, поміняю. Обов'язково покажу. Ну от, вийшла в мене така конструкція. Значить, нижні частини цепляються до нижньої частини бака і до корпуса, а верхніми цепляються до старого кріплення. Ось так воно буде виглядати. І це прикручується, потім зроблю розводку електричну, поставлю лампочки і все. такої немає. У нас лампочки незалежні, тому я просто під'єдную один провод до другого та і все. Зараз під'єднаю, заізолюю і можна буде запускати. А що я не зробив? Не підключив масу. Масу, мабуть, зараз візьму, поставлю під сюди, ось під лампочку. Зараз для ізоляції використовую ось таку ізоленту на нейлоні. Ну, типа трапчана. Дуже класна ізолента. Цепляється вона шикарно до всього. І працюється з нею дуже зручно. Всі ви знаєте, що старі трапчані, вони там погано клеються там. Чи просто, а оце ось ідеально. Ні разу не пожалів, що це я її купив. Вона, правда, стоїть дорожче, ніж звичайна трапчана. Так, зараз ми тут її заізолюємо так, щоб... Ну, вона цього стоїть, чесно. Так, ну і другий провод. Поки скрутю. Скрутки теж хорошо держаться. Так, тепер треба, щоб оце воно тут в мене ніде не торчало. Щоб не торчало, треба його прив'язати. І, мабуть, я його прив'яжу сюди до стоїчки. Отак ось я прив'яжу і все. Отак ось сюди зараз прикручу. І все. Так, ну що, все прив'язав. Ніде нічого не болтається. Вимикачі працюють. Вимикачі взяті з автобуса. Там така була панелька вимикачів цих. Ну от, звичайні автомобільні вимикачі. Так. Ну все. Заводимо і дивимося, що у нас виходить. Так, ну що, пробуємо. Ну що, працює. Звісно, дві лампочки буде йому важко тягнути. Ну, це я так, на майбутнє. Може, гляди, коли поставлю генератора. Значить, одна лампочка працює відмінно. Ну, цього буде достатньо для того, щоб освітлювати мені територію. Значить, потужність лампочки 50 Вт. Зараз така, яка тут стоїть. Так. Вмикачі працюють. Класно. Ну все, до побачення, до нових зустрічей.